Житло є, але жити там нікому. В Кропивницькому розшукують переселенців. 4 місяці тому у селищі Новгородка для них відкрили гуртожиток. Майже на 500 місць. Ремонтували будівлю коштом Євросоюзу. Але 90% кімнат порожні. Чому, з'ясовував Сергій Михайлін. Ось це пусті кімнати у нас. Ждуть жильців. Нові меблі у кімнатах, сучасні пральні машини, електроплити та бойлер. У гуртожитку є все необхідне для комфортного проживання, каже комендант Лідія Огир. 2 роки тому в чергу на житло записалося майже 150 родин переселенців. Проживають нині 20, здебільшого пенсіонери. Ну, уютненька кімнатка, тут все нове, от це от видали, все, от це от видали. Ну, так от обжились. Валентина разом із чоловіком мешкає тут менше як місяць. Покинути рідний дім в окупованій Горлівці довелося через сина військового. Він служить в українській армії. Упродовж 2 років родина постійно змінювала міста. Оренда останньої квартири обходилася дорого, каже жінка. 2000 і плюс комунальне. В общем, а якщо б зараз з опаленням з цим, до 5000 виходило б. Магазини рядом, тут все рядом, тут все удобно, хорошо. Мені, допустим, тут дуже даже подобалося. І такий поселочок доволі-таки приличний. Оренда однієї кімнати у гуртожитку коштує близько 700 гривень. Пенсіонери, у кого є субсидія, сплачують не більш як 200. Через брак фінансування будівлю ремонтували майже 2 роки. Дату введення вже готового приміщення переносили тричі. Тож родини переселенців встигли обжитися на інших місцях, а дехто взагалі повернувся додому. Люди микаються. Государственной программы в течение 3 лет до настоящего времени так и не сделано ничего со стороны государства, поэтому многие возвращаются назад. 5-поверховий гуртожиток обслуговує 11 працівників. Зарплату їм планували виплачувати із зароблених на оренді коштів, але доходів немає. Мінімальна зарплата 3200. Для того, щоб заробити заробітну плату обслуговуючому персоналу, нам потрібно заселити 3,5 поверхи. До нового року нам на заробітну плату виділила селищна рада. Нині селищна рада закликає заселятися до гуртожитку переселенців не лише з області, а з усієї України. Якщо мешканців не доберуть, з наступного року кімнати віддаватимуть місцевим медикам, вчителям та правоохоронцям, які не мають власного житла. Сергій Михайлін, Володимир Кувакін. Новини на Першому.